Затримано Гіроніма К., імовірного керівника бандитського підрозділу з «Екс». Ось його дружина, яка прибула на попереднє слухання справи. Ось його діти, двоє, чудові. Ось його шеф, не такий чудовий. Ось акт обвинувачення, ось коментар, що оперативна група вже кілька місяців, що мужня поліція вийшла на слід, що вже в аеропорту, коли підозрюваний у злочині вітався з дружиною після повернення з Лондона, Гірек, як живий. Я випиваю коктейль одним махом. Уля переливає мені свій і йде по пляшку. Я вимикаю телевізор, повертається Уля. Борис лежить біля каміну, зараз намагається напасти на його хвіст. Я випиваю другий коктейль. Уля несміливо каже, він би точно задзвонив, якби його не взяли. Може, це помилка? Дідько з нею, з тою бандою, але дружина, він мені брехав. Ти йому точно не була байдужа, каже Уля і наливає наступну порцію. Точно, але ж я й дурепа. Чи це не було дивно, що я не знала його звичайного телефону, лише мобілку, що він несподівано виїжджав, що мав водія? А чому він не відвіз мене з тим водієм? Бо дружина чекала. Отак я дозволила себе обвести навколо пальця. Боже, незабаром мені стукне 40. Моя дочка незабаром стане повнолітньою і може навіть зробить собі татуаж. А я все ще на якомусь рівні розвитку. Адже це зрозуміло. Уля намагається мене втішати, мовляв, я без сумніву його зацікавила. Я навіть не ненавиджу чоловіків. Я розтрощена. Ясно? Якщо мене вже хтось і лікує, то ветеринар. А якщо мною хтось зацікавиться, то мафіозі. Все, я пас. Хочу опуститися на землю. До тями я приходжу досить повільно. Я, здається, навіть ексика легше перенесла. Принаймні, все було зрозуміло. Не знаю, чому зі мною трапляються такі речі. Скільки, згідно зі статистикою, є шансів, аби у віці 37 років зустріти чоловіка, закохатись у нього, і щоб потім виявилося, що це член банди? Видно, Господь переносить мене у вищі статистичні сфери, а я хочу на грішну землю. Від сьогодні я не відкладаю роботу на потім. Прокидаюся вранці, роблю зарядку, потім працюю до другої, потім садок, потім знову робота. Беруся за серйозне виховання дитини. Нині ввечері я наведу лад у кухонних шафках. Завтра ванна кімната аж до унітазних кіл. Я мушу почати нормальне життя. Жодних чоловіків, навіть якби якийсь золотий сюди затисався. Зателефонував Гірек. Мовляв, він мені все пояснить. Мовляв, я є світлом його очей і так далі. Я запропонувала йому розслабитися. Вчора вночі хтось ходив під нашими вікнами. Я знаю, що це не має нічого спільного з нічим, але боюся. Я не сплю, дзвоню до Улі. Уля обіцяє визирнути через вікно. О третій ночі я чую її крик «Злодії!». Вона бачила, як хтось перестрибував через наші паркани. Ми дзвонимо в поліцію. Поліція виїхала на бійку в іншому кінці містечка. Той хтось тікає. Ми спільно вирішуємо звернутися до охоронного агентства. Пополудні нам встановлюють сигналізації. На додачу отримуємо два спеціальні пульти. Досить лише натиснути, коли хтось нападе. І чому мені захотілося сюди переїхати?
Сидимо ми вчора вдвох із Тосею і дивимось ікс-файли. Борис лежить на канапі, зараз радісно стрибає по квітках, і я викидаю його до передпокою. Ми поглинаємо замовлену піцу. Тося не аноректичка. Агент Скаллі якраз входить у темне приміщення, де причаївся тип, який убиває, попередньо перетворившись на якусь потвору. Агент Скаллі хоч і знає про це, влазить на склад, немов би ні про що не здогадується. Вона тримає перед собою жалюгідний пістолетик, а ми чуємо подих цієї потвори. І тут вриваються люди в чорному зі зброєю в руках. Не в телевізорі, до нас, додому. У Тосі піца падає з рук, я ціпенію. «Був напад, – каже один із них, – пароль!» На агента Скаллі нападає потвора, її жалюгідний пістолет стрибає по підлозі якогось ангару. «Пароль!» Тося піднімає з килима піцу. «Наш?» – інтелігентно запитує моя донька. Не знаю, від кого вона успадкувала ці залишки здорового глузду. Ми хочемо оглянути помешкання, бо отримали сигнал про напад. «О, Господи! Це всього лише ті, що мене охороняють, а не нападають!» Дякую тобі, Господи. На жаль, вони мусять оглянути помешкання. У кухні бардак, бо я вийняла все із шафок з наміром їх помити. Завтра закінчу. У ванні бардак, бо завтра я почну. Унітазне коло. У кімнаті Тосі бардак, бо вона не почне і не закінчить, бо має право на своє місце на землі. Панове все перевіряють. Я намагаюся їх переконати в тому, що ніхто на нас не нападав. На жаль, я не пам'ятаю паролі, мушу задзвонити до Улі. Уля пам'ятає. Я кажу їм паролі, даю відбій. Чоловіки в чорному дивляться на мене якось дивно. А коли вони виходять, їм під ноги потрапляє зараз. Гадайте, чим він грається? Пультом від сигналізації. Другий чоловік обертається у дверях і каже: «Ви б все-таки собі якийсь замок врізали? Адже ми війшли, бо було відчинено». А нехай. У рамках зміни способу життя я вріжу цей клятий замок. Задзвонив Гірик. Чому він до дідька дзвонить? Я дуже серйозно ставлюся до свого плану занять. Сьогодні мені також вдалося зробити гімнастику. О 9 ранку я сіла за комп'ютер, витягла конверт. Дорога редакція, у мене багато морок і проблем, але одна з них не дає мені жити. Рятуйте, у моїй ванні з'явилися маленькі рухливі створіння, майже прозорі, без крил. Я не знаю, що це таке і як їх позбутись. Шановна пані, чи не хотіли б ви зі мною помінятися? Міняю свого коханого на цукрову міль. Я навіть можу взяти їх цілу купу. Чи ви мрієте про серйозніші проблеми? Бути покинутою дружиною, мати дочку із кульчиком у носі і коханого мафіозі? Купіть собі козу і тримайте її разом із міллю 3 тижні, а потім продайте козу. Міль вам більше не заважатиме. Не буду переносити свою злість. Буду зараз чесно працювати. Шановна пані, цукрова міль невеличка від 7 до 10 міліметрів, м'яка безкрила комаха, схожа на маленьку рибку. Її тіло вкрите мінливою металевою сріблясто-сірою лускою. Окремі комахи зустрічаються передовсім у квартирах блочного типу. Бурякова міль любить вологі, теплі й темні місця. Отже, в наших квартирах вона з'являється в шафках під раковинами, біля каналізаційних труб, під ваннами, між кахлями. Її можна побачити, запаливши світло. Тільки я якась сліпа, все бачу вже заднім числом. Наприклад, Ексик прийшов і сказав, що не може зі мною жити. Не думатиму про чоловіків, думатиму про міль, завжди і виключно. Бурякова міль може підніматися вертикальними, але шорсткими поверхнями. З раковини або ванни вона вилізти не може.
Вона любить вуглеводи, цукор, борошно, крупи, клей для шпалер, сушені трави. Її інкубаційний період триває близько року, а живе вона навіть до 3 років. Яйця молі не розвиваються, якщо температура падає нижче 22 градусів, а вологість повітря менша, ніж 50%. Ця міль нешкідлива, рідко трапляється таке нашестя, яке завдало б шкоди шпалерам чи книжкам. Найбільшої шкоди книжкам завдає розлучення. Я втратила половину своїх книжок. Все тому, що світ наповнений чоловіками. Світ, наповнений буряковою міллю, кращий. Не варто допускати появу тривалих вологих плям під підлогою, шафками і ваннами. Якщо комах багато, можна застосувати отруту Detia Zilberfischen. Замість отрути можна застосувати також аерозольні препарати. Обприскувати треба лише місце поширення молі, поверхні під ваннами, шафками та раковинами. Чому проти бідної, чарівної і нешкідливої молі хтось винайшов стільки отрути? Чому ніхто не винайшов засобів, якими можна було б обприскувати нечесних чоловіків? Чогось, що запобігало б їхній появі і не допускало розмноження. Все-таки Екс був чесним. Він не ошукував мене ані трохи. Він одразу чесно сказав, що Йоля – це наступна жінка його життя. Йому так добре. Другий конверт. Чи блакитний бере мене на кпини, як завжди? Немає значення. Шановний пане, існує один спосіб, на думку відомого терапевта, зустріти чесного, доброго, чуйного і мудрого партнера. Спочатку треба самому стати такою людиною. Якщо ви питаєте моєї поради стосовно жінок, гадаю, що всупереч усталеним поглядам жінкам багато не треба. Вони хочуть кохати і бути коханими, але я не надто розумна в цих справах, оскільки в моєму життєписі не було довгих і тривалих зв'язків. І коли я думаю про всі ці листи до вас, то ловлю себе на тому, що на ваш перший лист сьогодні я б відповіла по-іншому. Але тоді я була у досить кепському настрої. Ви написали «Як покинути чоловік» до редакції з проханням про допомогу, а вам відповіла щойно покинута дружина. Вибачте мені, будь ласка, той перший лист ображеної та пригніченої жінки. Отже, я відкидаю своє бажання відігратися на чоловіках і відповім так щиро, як тільки зможу. Я знаю, як легко справити жінці приємність, слухаючи те, що вона каже, і не намагаючись одразу розв'язати її проблеми. Вистачить просто вислухати це той вид підтримки, якого вона насправді потребує. З більш приємних речей я порадила б вам дбати про неї. Якщо вона любить квіти, то мусить їх отримувати. Якщо любить подорожі, поїдьте з нею кудись, навіть узявши кредит. Це окупиться. Якщо вона любить слізні фільми, ходіть із нею іноді на такі фільми. Існують гірші речі, ніж слізні фільми, повірте мені. А крім того, треба просто любити. Чого вам щиро бажаю. Від імені редакції... Тося сьогодні спізнилася на 4 години зі школи. Я думала, що вже остаточно посивію. І до того ж вона почала мені розповідати дурниці про те, що спочатку їм перенесли факультативні заняття, потім малий фіат потрапив під бетономішалку, і хтось загинув, і у зв'язку з цим вона не могла під'їхати до подружки, до якої мала йти одразу після занять у школі, і так далі. Я сказала Тосі, щоб вона не брехала. Не знаю, чому вона кличе на допомогу свою бурхливу фантазію. Я не можу їй довіряти, і це прикро. Тося розривілась і зачинилась у своїй кімнаті. Увечері прийшла Уля і сказала, що Кшись запізнився на 3 години. Єдина дорога з Варшави була перекрита, бо малий фіат втелющився в бетономішалку. Йду вибачитися перед Тосею. Чому людина, тобто я, коли старіє, забуває про те, що обіцяла ніколи не робити певних речей? Тося навіть не образилась, їй просто прикро. А я пригадала, як мені було 19 років. Я працювала після випускних іспитів у лікарні санітаркою.
Наскільки пам'ятаю, я тоді хотіла стати лікарем. У ті часи можна було у такий спосіб заробити пільги на вступ до медичного інституту. Я пішла до лікарні, мене прийняли. Старша медсестра строго поінформувала, що о 7 ранку я мушу відмічатися, і так почалася моя кар'єра. У перший день я прокинулась о 6 з величезною відразою. О 6:30 я вже була у трамваї. За 27 на розі двох великих варшавських вулиць мій трамвай зіткнувся з іншим трамваєм. Другий вагон зійшов з колії. Люди кричали, двері не відчинялися, чад від електропроводки посилював паніку. Врешті-решт ми висипалися з вагону. Я не мала часу боятися, боялася тільки спізнитись. Я бігла решту шляху, 3 зупинки, оскільки трамваї не їздили. Спізнившись, я забігла у відділення, і, ясна річ, першою особою, яку я зустріла, була старша медсестра. Вона стояла в коридорі, як статуя, гнівна і похмура. Я заходилася щось пояснювати про аварію, вона поглянула на мене з легкою відразою і наказала шурувати туалети. Наступного дня я прокинулась о 5:30. О 6:10 вийшла з дому, було темно, сіро і туманно, і пішки помаршурувала до лікарні. Я знала, що не маю шансів спізнитися. Біля великого скверу на розі Плоцької стояли люди, чекаючи на автобус. Автобус приїхав, люди сіли, остання жінка вже ступила на сходинку, аж раптом підбіг чоловік і вирвав у неї сумку. Жінка впала і здійняла крик. Я підбігла до неї, за втікачем кинулися чоловіки з автобуса, приїхала міліція. За 15:07 міліціонери витягли записника, аби занотувати мої свідчення. О 7:28 вони під'їхали бобиком під ворота лікарні, бо я їх впросила. Першою особою, з якою я зіткнулась, була старша медсестра. Вона запитала мене, чому я спізнилась. Вислухала мої пояснення і наказала мені мити судна. Наступного дня я прокинулась о 5:30. Сіла в автобус, який частково їхав у потрібному напрямку. Дощило. Я вийшла з автобуса, мені треба було тільки перейти через Вольську і вже пішки дійти до Каспшака. Я стояла на бордюрі і чекала на зелене світло. Біля мене стояли люди, які також поспішали на роботу. Раптом один чоловік зробив крок на дорогу, впав, почав трястися і битися головою об асфальт. З його рота летіла піна. Другий молодий чоловік затягнув його назад на тротуар і крикнув: «Допоможіть мені хтось, це епілептичний припадок». Люди сахнулись, а я стояла, наче вкопана. «Не стійте дурно!» – кричав молодий чоловік. «Дзвоніть у швидку!» Світло змінилося на зелене, і люди рушили через вулицю. Я ж стояла, як дурепа, а потім, звісно, пішла шукати телефон. У лікарні я була о 7:35. Першою особою, яку я зустріла, була старша медсестра. Коридор закружляв перед моїми очима, а вона кричала: «І що трапилось цього разу? Пожежа? Землетрус?» Тоді я поглянула на неї і промовила: «Вибачте, сьогодні я проспала». Вона проясніла, посміхнулась, подобрішала. «От бачиш, більше мені не бреши. Ну, берися до роботи». У це важко повірити, правда? Тоді я собі пообіцяла, що завжди віритиму в те, що кажуть інші. Не знаю, чому мені легше не вірити комусь, ніж припустити, що він говорить правду. Навіть найменш правдоподібну. Я забула про старшу медсестру, і ось результат. Тося у сльозах. Я забула, що коли зі мною в молодості траплялися недоречні й незвичайні речі, я чула: –
ти завжди перебільшуєш. Або ну гаразд, а тепер скажи, як було насправді. Або те, що ти кажеш, я ділю на 47. Або ну знаєш, оця твоя бурхлива уява. Або навіщо ти городиш такі дурниці? Чи не простіше сказати правду? Ну і тепер я влаштувала тосі те саме. Як жива, постала перед моїми очима старша медсестра. Руки в боки, в білому фартусі, за спиною коридор заповнений доставленими кушетками. Чути запах лізолю. Крізь цей запах долинають до мене слова «пожежа», «землетрус». Її сяйлива усмішка, коли я брешу, що проспала. «Тосюню, я дурепа, і в мене провали пам'яті. Ти мені пробачиш?» «Я тобі покажу». Щойно прибігла Тося зі школи. У светрі з хутряним коміром. Вона не має такого светра. У зелених штанях. Вона виходила в джинсах, синіх. Зате куртка її, і крикнула: «Я тобі покажу!» Я ж підскочила. «Ну, за все доводиться платити. Ось, будь ласка, після тієї історії з факультативами та її спізненням зі школи мені тепер не позаздриш. До того ж, вона знову була в батька і точно любить свого братика та Йолю більше, ніж мене. А мені вона тільки покаже. Вона у своїй кімнаті, а я пишу, працюю. Дорога редакція, у мене жахливі нігті, такі в цяточках і взагалі, і я не знаю, що з цим робити. Волосся теж жирніє, тільки спокійно, у мене багато роботи. Я мушу відповідати на листи. Дорога Моніко, нігті захищають пучки пальців від впливу шкідливих зовнішніх чинників. Від тривалого контакту з водою або хімічними субстанціями вони висушуються, ламаються і на них утворюються борозни. Тому деякі види хатньої роботи – прибирання, прання, фарбування – треба виконувати в рукавичках. На нігтях видно прояви багатьох шкірних хвороб, наприклад, лускатого лишаю, екземи, плескатого лишаю, грибка. Деякі хвороби пов'язують із гормональними або трофічними розладами. Проявом цих розладів може бути лущення нігтів, відставання від країв, утворення поперечних або повздовжніх борозин. Боже, які в мене занедбані руки! В мене повздовжні борозни, а я навіть не звернула на це уваги. Нічого дивного, що на мене звертають увагу лише гангстери. Сприятливий вплив на нігті здійснює вітамін А, лецитин, цистин, пантенат кальцію, залізо, фосфор, кальцій і желатин. Рекомендується споживати щодня 6 грамів желатину. Можна їсти фруктовий мармелад або просто з'їдати ложечку харчового желатину. Препаратом, що зміцнює нігті і волосся, є гелавіт. Він містить желатин і вітамін А. Іноді на нігтях з'являються білі плямки, що в народі називаються цвітінням нігтя. Існує припущення, що причиною їхньої появи може бути брак вітамінів або заліза в організмі, а також відкладання певних мінералів. Боже, я мушу собі накупити желатину у великих кількостях. У мене, вочевидь, трофічні розлади. Дивлюся на свої руки на клавіатурі і просто умліваю. Також мені, вочевидь, бракує заліза та інших мінералів. Чому в мене такі нігті? Чому моя дочка кричить, що мені покаже? Я не нервуюсь. Не тому, що готова до подібних зізнань, але пригадала саму себе років тому трохи є.
Щось комусь показувати не завжди корисно, з усіх поглядів. Я теж одного дня вибігла з дому, сповнена образи, з криком «Побачите, я вам покажу». Але Тося забігла, тож, можливо, не так усе й погано. До того моменту я вважалась несміливою і трохи розгубленою дівчинкою, за яку всі все робили, адже Юдитка не здатна, не зможе, не дасть собі ради. Чи варто казати, що такий стан речей був для мене винятково вигідним? Я не могла залагодити нічого. Зробити закупи, заплатити рахунки, прибрати тощо. Або в мене все валилося з рук, або я плутала сотку з десяткою, або вливала не той засіб для миття посуду, або заводила пральну машину на кип'ятіння, і до білої білизни заплутувалась чорна бавовняна шкарпетка. Прання, звичайно ж, пралося, тільки от білі лахи мали відтоді сіруватий відтінок. До безкінечності можна було б перераховувати речі, яких я не робила, на свою втіху і на лихо батькам. Коли я нарешті викричилась, що покажу їм, то розраховувала на те, що, можливо, в моєму житті настане якийсь злам, бо ж краще мати праву і ліву руку, ніж обидві ліві. Але я помилялась. Я не показала занадто багато. Я повернулась увечері, перемерзла і застуджена. У зв'язку із грипом я не пішла на випускний бал свого хлопця. На моє безмежне здивування, щось змінилося у моїх батьках. Батьки не бігали навколо бідної доні, яка сама собі показала, що вона може. Я була розчарована. Мало того, що вперше в житті я мусила дбати про себе сама, то ще й ніхто мені не співчував. Батьки вирішили, якщо я хочу щось показати, то не треба мені перешкоджати. Моя мама вчинила згідно з принципом, якщо дитя ображається і вибігає з дому на кілька годин, не кажучи, куди йде, то може саме собі прати. Натомість тато вирішив, що в нього нема причин бути моїм водієм до 10-ї вечора, бо в мене здорові ніжки. Хочеш не хочеш, я мусила раптово вийти з ролі дитини і почати бути трохи відповідальною за свою долю. Мені цікаво, що покаже Тося. А моя подружка показала чоловікові, що вона краще за нього користується дрелькою, і, як наслідок, тепер літає з дрелькою під стелею і прибиває карнизи. А він із крісла їй каже «лівіше, правіше», і було їй велике щастя. Я не рекомендувала б забивати цвяхи вправніше, ніж чоловік, бо можна так і залишитися з молотком у руці. Є надія, що він незабаром знайде собі жінку, яка взагалі не знає, що таке цвях, і вона казатиме нашому вже колишньому коханому: «Котечко, в мене зі стіни вилізло таке металеве, бо я дещо про це знаю». І вже не наш котик із задоволенням, напружуючи м'язи, візьметься до чоловічої роботи і покаже їй, який з нього мужик. Отже, що вигадала Тося? Щойно війшла і запитала: «Ну, і як я виглядаю?» У неї нова зачіска. Вона хотіла мені показати волосся. Ах, через цей лист про білого коня я розлютилася на чоловіків. Якась чудова дівчина має сумніви у своїй нормальності, бо він їй коле очі білим конем. Я напишу їй від усього серця. Чи правильно я вас розумію? Ваш партнер пам'ять про дні народження чи інші важливі свята вважає за баганками. Він не хоче говорити про тривалий зв'язок, бо ще не готовий.
Мені це не подобається. Не тому, що він вважає, начебто ви хотіли би принца на білому коні. Але якщо серйозно, то що він може вам дати? Вже краще чекати на того білого коня, ніж задовольнятися першим ліпшим. Вам лише 28 років, а у вас вже такі песимістичні прогнози. Я отримала у своєму житті море подарунків, які йшли від самого серця. І на них варто чекати. Дотепер, коли наближаються різдвяні свята. Ах, як я люблю грудень! Люблю його віддавна з кількох причин. Від грудня з кожним днем все ближче до весни і літа, які я обожнюю. У грудні найкоротші дні, а це означає, що незабаром, буквально за мить, вони почнуть довшати, ясніти, блищати, теплішати і так далі. А ще грудень складається з приготувань до свят і зі свят. Окрім того, що він особисто мене наближає до літа, грудень є місяцем подарунків. Тому це особливий місяць, навіть якщо він виявиться паскудним. Одна зі знайомих моїх знайомих отримала колись у подарунок від чоловіка омріяне і дороге плаття-костюм. Залізла до кишені, знайшла якісь папери і розкричалася, мовляв, купив ношене плаття. Як він посмів, хамло останнє, таке зробити, він же багатий, чорти його забирай. Він, як людина спокійна, почекав якусь мить, а потім наказав їй, цій верескливій бабі, прочитати, що написано в тих паперах, а там чорним по білому, що це документи на тачку, нову, на її прізвище, на додачу до плаття костюму. Я мала чоловіка, і йому таке жодного разу в житті не спало на думку. Вперше я отримала цінний подарунок від бабці. Я була тоді малою і ненаситною дівчинкою. Тепер залишилася ненаситність, але, на щастя, я вже спрагла інших речей. Тоді це була курка. Нормальна курка з двома ногами і смачнючим фаршем всередині. Саме така, на яку нас іноді запрошувала бабця, але родина в мене була 4-особова, а курка одна. Коли мені було 13 років, часи для малих і ненаситних дівчаток були важкими, оскільки панував соціалізм, такий політичний лад, за якого курка є раритетом. А я мріяла про день, коли вся ця курка буде призначена лише для мене, і мій брат, якого всі любили більше, не сваритиметься зі мною за фарш або ніжку, бо курка буде моя. Це була прозаїчна мрія, яку я колись висловила за столом і яка викликала осуд моєї родини. Настав грудень, святу вечерю з'їли, колядки проспівали, свічки на ялинці запалили, ми впали на коліна, аби вигребти море коробок з-під ялинки. І що відбувається? Курка, пречудова, запечена, з хрумкою скоринкою, з фаршем, у коробці з-під взуття. Ах, яка я була щаслива! Бабця вибачливо розвела руки перед моїми батьками, а я нюхала свою курку і чекала півночі, аби минуло 24 грудня і піст, і щоб я могла її з'їсти. Я отримала тоді дуже багато інших подарунків, яких не пам'ятаю, але курку пам'ятаю, бо курка була подарунком від серця. Таких подарунків у мене море. Колись від одного хлопця, якого я любила шалено і невинно, я отримала в подарунок 1 000 000 дзвіночків маленького принца. Він написав таке: «Дарую тобі ці дзвіночки».
Я зберегла їх усі до одного, куди б не переїздила. Колись, як подарунок на іменини, я отримала приїзд коханого з далеких країв. Матінко моя, якби ти тільки знала, як я його кохала. Або ексик. А позаторік, на день народження, я отримала від Тосі Пегаса. О 12-й ночі вона прокинулась і подарувала мені. Гарний, блакитний, вирізблений з дерева коник із зеленим сідлом, а біля цього сідла акуратно припасовано два крильця. Він до сьогодні стоїть на столику. Пережив переїзд і прекрасно себе почуває. А коли я була сумна, то Уля принесла мені свій плетений кошик, щоб я не була сумна. Або Агнєшка, яка завжди серед моїх мрій знайде ту, яку вона може виконати і виконує. І тому вона перерила весь ринок, аби знайти рожен, бо я на нього лізу. Вона не дістала тоді цього рожна, але я його від неї врешті-решт таки дістала. І так далі. На жаль, я не можу описати всі подарунки, які зберігаю в пам'яті, і хоч жоден із них не був паперами на тачку, вони для мене цінніші за всі автомобілі світу. Дівчино, чекай тих найдорожчих подарунків, які вимагають не грошей і магазину, а дещицю уваги й душі. Які два шматочки хліба перетворять на грінки до дня народження, передані через паркан? Які будь-що перетворять на довгождану розкішну страву, які змусять проїхати 2000 кілометрів, аби прибути у той єдиний день, які виявляться мільйоном дзвіночків або пегасом, або рожном. Ці найдорожчі подарунки можна дарувати, не маючи ані шеляга за душею, за умови, однак, що ти трохи подумаєш, що цій іншій близькій людині справить приємність, і завдяки чому вона відчує себе коханою. І навіть якщо хтось захоче зірку з неба, ти можеш йому цю зірку дістати. А я, чого й вам бажаю, належу до жінок, які мріють про білого коня і про того клятого лицаря. Чому ні? Сподіваюся, що в мене це ніколи не пройде. Не дозволяйте відібрати в себе мрії і приємність, а чоловік, якщо він не здатен викреслити із себе нічого, що є для вас важливим, хай собі йде. З повагою, від імені редакції. Я поспішаю з листами до редакції, знову запізнююсь. О, якого приємного листа мені написав блакитний. Невже наші листи розминулись? Чи він не дочекався відповіді? А якщо чесно, то мені прикро, що вас спіткало таке розчарування. Не знаю, скільки років тривав ваш шлюб, але кожне подружжя, в якого не виходить, заслуговує на співчуття. Наслідки значно більшою мірою позначаються на жінках, ніж на чоловіках. Сподіваюся, що ви зустрінете чоловіка, який буде гідний вашої особи. О, блакитний! Якби ти тільки не цитував Гірика, то я б тебе любила. Але я вже не піддамся на ці гарні округлі фрази про жінок. Бо це та сама липучка, на яку я зловилась. Але написав ти мені досить мило. Цукор шкідливий. У нас на селі задощило. Ляло, як з відра, мабуть, зо два дні, а коли літо, дорога в нас така, що ніхто не проїде. Я сиділа печальна за комп'ютером, бо коли дощ, мені сумно, і замість писати, я назад і вперед печально воджу курсором по екрану,
бо як же ж тут відповіси на листи, якщо без перестанку лє? З цього випливає тільки болото. А як болото, то й так ніхто не приїде і нічого не відбудеться. Тому я прогавила перший дзвоник. На другий з недовірою підірвалась, бо саме в тому ж таки болоті стояли біля брами незнайомі люди. Жінка і чоловік, досить молоді, абсолютно чужі. Я вийшла, закинувши куртку на голову. Поки я дійшла до хвіртки, то змокла до нитки, а чужинці виглядали, прости господи. Виявилося, що саме перед колією їхній малий фіат засів у калюжі, через яку під час дощу не приїде жоден тубілець, вже не кажучи про чужинця. Яма характерна тим, що виїхати з неї вже не можна, звичайно ж, під час дощу. Я застрягла в ній, коли вперше приїхала на мою землю. Дівчина і хлопець були настрашені, змоклі, як хлющі, і виглядали симпатично. Вони не мали мобільного телефону, чим також завоювали мою симпатію. Вони лише хотіли, аби я зателефонувала у службу дорожньої допомоги. Я поглянула на дівчину. До самих колін вона була темною від дощу, від колін униз болотисто-глиняною. Її супутник був лише мокрий, тому вона намагалась виштовхати ту машину. Не зношу чоловіків, які наказують власним жінкам штовхати з болота машини. Я сама колись штовхала ексика. Але жінки при таких чоловіках викликають глибоке співчуття, тому я запросила їх на чай, поки не приїде допомога. Ми познайомились. Вони увійшли, я поставила воду, а вони кудись зателефонували. Я увійшла із чаєм. «Не клади стільки цукру», – сказав чужий до своєї супутниці. Вона відсмикнула руку від цукернички і зашарілась. А я давно не бачила людини, яка б шарілась. Якби я раніше й мала, бодай, крихту симпатії до цього молодика, то тепер вона безповоротно вивітрилась. «Цукор шкідливий, ви теж так вважаєте?» «Звісно, вважаю, я кладу півтори ложечки. Мені стало шкода цієї гарної дівчини, яка захотіла собі трошки підсолодити життя». «Бо ж знаєте, – вів далі борець із цукром, – жінки швидше гладшають, то, може, ані краще б не солодити, бо погладшає, але скільки я їй не кажу, а вона за своє. Зрештою, і тут я їй одразу сказав, застрягнемо, але вона вперлася їхати до тітки, і ми застрягли», – задоволено сказав молодик. «Я мав рацію». Я поглянула на її мокрі ноги, черевики вони залишили в коридорі. «Напевно, дорожня допомога в таку діру приїде не скоріше, ніж за годину», – продовжував бадьоро молодик. «Мило з вашого боку, що ми можемо випити чайку, а сусідів нема. Я ж казав, що в таку погоду не варто виїздити з дому. Коли ми поїхали за нею до Закопану, люблю гори і хотів трохи походити, то я вже в потязі знав, що це буде невдала подорож. Людина іноді щось таке відчуває. Ну і Аня одразу ж у перший день підвернула собі ногу на калатувках, а я казав, швидше, бо з нами ще до сутінок станеться щось неприємне. І ось, будь ласка, тріумф у його голосі звучав загрозливо. Сталося. Весь відпочинок коту під хвіст. Правда, Люба?» Люба притакнула головою і опустила очі. «Так воно буває, що людині життя палки в колеса встромляє. Нелегко. Тепер також, мабуть, чекатимемо невідомо скільки на ту допомогу, і такі гроші доведеться віддати, що довго докупи себе не зберу. Намахують людину на кожному кроці, правда?» «Я не почуваюся людиною, яку намахують на кожному кроці». Гірик пішов у забуття.
Але пані Аня кинула на мене такий погляд, що я мусила кивнути головою. «І цей дощ, лє-лє, мабуть, литиме весь тиждень», – втішився чоловік. «Сподіваюся, що все скінчиться лише нежитим. Торік я підхопив такий бронхіт, що думав, ніколи з нього не вичухаюся», – розмріявся він. Пані Аня пчихнула. «Ну, але ми тут вам морочимо голову, а це чекання, наскільки я розумію, ще потриває. Навіть на швидку люди чекають і, не дочекавшись, помирають». Упродовж наступних 15 хвилин я довідалась, що кінець світу, який прогнозували на липень, був, мабуть, неправильно вирухований і настане ось-ось. Дощ литиме усі найближчі тижні, літо швидко мине, а зима точно буде важкою і дасться нам знаки. Він заробить запалення легенів, а в машині точно залитий карбюратор. Дороги просто неможливі, його Аня погладшує, а він завжди казав, що добра не буде, і завдяки цьому його неможливо нічим розчарувати. Посмішка не зникала з його обличчя. Він випромінював переконаність, досвід і знання світу, людей та законів природи. Пані Аня сиділа біля нього пом'ята, з переляканими очима, на все згідна і пасивна. Коли молодик пригадував усі випадки, як хтось комусь не допоміг, вчасно не приїхав, запізнився, перед брамою завив клаксон. Я зірвалася з місця. Автомобіль дорожньої допомоги гарячкував на дорозі. «Вже приїхали», – сказала я з полегшенням. «Так швидко?» На обличчі окупанта я вперше побачила розчарування. Пані Аня посміхнулася, він замовк. Вони вийшли. Я стояла біля вікна. На заході хмари поступилися місцем сонцю. Зі сходу на небо поволі виповзала вицвіла райдуга. Краплі дрижали у траві, мокра земля відбивала останнє проміння. Золотавий туман здіймався і м'яко погойдувався. Дорогою проїхала спочатку дорожня допомога, а потім малий фіат. Високо розбризкувана вода опадала з шумом. З ним точно станеться якийсь облом, або він когось обхлюпає, або не зачинить шибку, і хтось йому нальє всередину води, або його зловить поліція за перевищення швидкості, або він проб'є шину, адже життя – річ підступна. Замить я подумала, що саме таке підступне життя – щастя для нього. Він самовіддано планує погані речі, які з ним мають відбутись. І не дай Боже, якщо його оминуть прогнозовані проблеми. Жодного тобі задоволення, жодної радості, жодного мандражу, тільки неприємне розчарування, таке, як ота дорожня допомога, яка занадто швидко приїхала. Я втішилася, що, можливо, він хоча б заплатив за цю послугу достатньо багато, щоб почутися намаханим. Нехай щось урешті-решт отримає від цього життя. А потім я сіла за комп'ютер і подумала, що завжди щось може статись. Я відповіла на 12 сумних листів 12 стурбованих осіб, у тому числі на лист 13-річної дівчини, яка хотіла позичити трохи грошенят у нашої редакції, щоб полетіти до Америки, бо дістала 2 з математики і не знає, як про це сказати вдома. Мабуть, варто сконтактуватися зі школою Тосі. Цікаво, які в неї оцінки. Я подумала, що люди отримують те, чого хочуть. І вже мені не було так шкода пані Ані. Нехай не солодить чай, якщо може погладшити. І що я вже ніколи не нарікатиму, коли мені погано. На щастя, в мене під боком немає чоловіка. Блакитного я залишаю собі на кінець, на десерт. Дорога пані Юдито,
«Ви переконали мене. Ваша курка на святвечір просто чудова. Дуже мило. Боюся, що я не дотягую до рівня ваших друзів, але охоче б став одним із них, особливо з огляду на те, що, як я довідався з вашого листа, ви любите зовсім іншого чоловіка, який приїхав до вас здалеку. А може це лише ліцензія поетика?» «Матір Божа, що відбувається? Яка курка?» «Я зазираю до комп'ютера. О, Господи! В мене поєдналися два файли. Я не вийшла зі свого, так була знервована тою тосею, і вся моя базгранина злилася в один лист. О, Боже! Мій лист до дівчини з білим конем з'єднався з моїми спогадами, і все це пішло до блакитного, а до обманутої жінки з подарунками пішло проміль. Навіщо я живу на землі? Я скомпрометована як професіонал, як жінка, як мати. У скількох статистичних жінок трапляються такі помилки? Ну, у скількох, я питаю? Мені нема чого втрачати. Я друкую ще раз лист до тої жінки, дописую вибачення і їду до редакції. Побачивши мене, головний редактор роз'яснюється. Ані слова про клітор і секс. Він пропонує мені писати фейлетони, спокійні, приємні і приязні до людей, у стилі листів. Писання листів перебере хтось інший, бо пані Юдито, може, ви для ширшої публіки писатимете, а про міль якось принагідно. І всміхається, після чого додає, і до покинутих чоловіків також принагідно.